В області відновлюють автошляхи та мостові переходи. Активні роботи тривають на одній із ділянок маршруту Н-09 Мукачево-Івано-Франківськ-Львів. Між селами Луг та Ділове дорожники прибирають верхній укіс для влаштування верхової підпірної стіни із монолітного бетону. Як повідомляють службі автомобільних доріг Закарпаття, спеціальна укріплювальна конструкція матиме довжину 470 метрів, а висота становитиме понад 3. Разом з цим у межах області відновлюють дорогу національного значення Н-13. Тривають ремонтні роботи мосту і в Перечині. Підрядна організація вже змонтувала берегові опори лівого проїзду. Наступний крок – монтаж лівого прогону. Одночасно тривають роботи і на інших ділянках Н-13. Майже по всій протяжності вже наносять дорожню розмітку.